Доброго дня, дякуємо, що відкликнулись на наше запрошення, тому що дане питання дуже жваво обговорюється як і в суспільстві, так і в юридичному колі. Ви знаєте про те, що в вересні 2017 року Генеральною прокуратурою до Печерського районного суду було внесено клопотання про прохання про надання дозволу на спеціальне досудове розслідування щодо Януковича Віктора Федоровича, колишнього президента, для того, щоб отримати можливість в законодавчому полі, тобто в правовому полі, проводити досудове розслідування у зв'язку з тим, що дана особа ухиляється від суду і слідства. Відповідним чином це клопотання було підписано процесуальним керівником та відповідним слідчим, і це клопотання було подано до Печерського районного суду для розгляду. Відповідним чином в цьому провадженні, так званому останні цифри 2014, Януковичу було повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, саме в організації вчинення злочинів перешкоджання мирним протестам акціям, в організації перевищення службових повноважень працівниками правоохоронних органів, в організації умисних вбивств, в організації замахів на умисні вбивства, в організації нанесення тяжких тілесних ушкоджень, а також в організації вчинення терористичного акту. В даному випадку йде мова про події 18-20 лютого 2014 року, які відбувалися в центральній частині міста Києва. Починалися вони з мирної ходи до Верховної Ради, закінчуються подіями 20 лютого, тобто розстрілом на вулиці Інститутській. Відповідним чином до клопотання було долучено матеріали, які як і прокурором, так і слідчим вважалися достатніми для того, щоб суду зробити висновки про обґрунтованість підозри, про докази, які підтверджують те, що підозрюваний Янукович ухиляється від суду і слідства, перебуває в розшуку, а також документи для того, щоб і в подальшому у суспільства не виникло будь-яких питань, тобто позаразумний сумнів в тому, що може бути дана особа підозрюватися в цих злочинах. В цьому кримінальному провадженні хочу зауважити, що не тільки є Янукович, ще 6 осіб, взагалі 6 осіб – це він. Також Якименко, це голова Служби безпеки колишній, його заступник Тоцький, також міністр внутрішніх справ Захарченко, його заступники Фідчук та Ратушняк. Відповідним чином на сьогоднішній момент ми вже отримали дозвіл на проведення спеціального досудового розслідування стосовно Якименка і Тоцького. І ось 7 лютого ми отримали нарешті дозвіл щодо проведення спеціального досудового розслідування відносно Януковича. Для чого це робиться? Для того, щоб відповідним чином в правовому полі проводити досудове розслідування в зв'язку з тим, що дана особа не перебуває на території України і не має можливості притягнути до відповідальності. Тобто він уникає кримінальної відповідальності за інкриміновані ці злочини. Відповідним чином до клопотання було долучено 92 томи. В цих томах підтверджується спосіб організації цих злочинів, також відповідні наслідки, тобто тілесне ушкодження потерпілих і ті обставини, які відбувалися саме 18-20 лютого. Після цього, як ми надали ці документи, також приймала участь сторона захисту, їм надавалася можливість ознайомитися зі всіма томами, тобто відповідним чином на протязі місяця вони знайомилися і було достатньо для того, щоб вони були підготовлені. Відповідним чином щодо самого процесу і його ходу саме в суді продовжить мій колега Денис, і він повідомить більш ретельно щодо самого процесу. Доброго дня, шановні представники ЗМІ. Як вже сказав мій колега, 26 вересня 2017 року слідчими департаменту було підготовлене клопотання про надання дозволу на здійснення спеціального досудового розслідування відносно підозрюваного Януковича у кримінальному провадженні щодо вчинення ним ряду тяжких та особливо тяжких злочинів проти мітингувальників у період з 18 по 20 лютого 2014 року. Після того, як дане клопотання було підготовленими слідчими, була проведена дуже велика робота. Справа в тому, що сама справа налічує більше ніж 1500 томів. З них було відокремлено, відібрані матеріали, які підтверджують, по-перше, причетність підозрюваного Януковича до організації цих злочинів. По-друге, документи, які підтверджують і докази, які підтверджують його відсутність на території України.
а також матеріали, які підтверджують, що дана особа з 25.02.2014 року переховується від органів досудового розслідування, від сторони обвинувачення, а також від суду. Після того, як ми подали дане клопотання, розпочалося процес ознайомлення з матеріалами адвокатами. У підозрюваного Януковича зараз переді мною лежить договір про надання правової допомоги від 21 лютого 2017 року. Це останній договір, укладений з адвокатським об'єднанням «Our Lex». У судових засіданнях з розгляду клопотання приймали участь адвокати вказаного адвокатського об'єднання. Це адвокат Сердюк, всім відомий, адвокат Федоренко та адвокат Фазикош. З 26.09.2017 року по 8 грудня 2017 року вказані особи постійно відвідували судові засідання, знайомились з матеріалами і намагались, в принципі, як в змагальний процесуальний спосіб, так і в інший спосіб, який не передбачений діючим законодавством, затягнути розгляд даної справи. Ще б хотілося звернути увагу ЗМІ, те, що законодавством передбачено скорочений термін розгляду даного клопотання, не більше 10 днів. Це пряма норма, вона імперативна, прописана в статті 297 примітка 3 Кримінально-процесуального кодексу. Разом з тим, з метою забезпечення права на захист, як сторони обвинувачення, так і слідчим суддею було надано можливість стороні захисту поза цими процесуальними сроками ознайомлюватися з матеріалами. Більш того, 92 томи були відскановані і видані наручно представнику адвокатського об'єднання. З 8 грудня, з 26 вересня 2017 року по 8 грудня проходило вивчення, дослідження матеріалів сторони обвинувачення. 8 грудня було задоволено клопотання сторони захисту про долучення їх доказів, це лише 3 томи. Вони складалися із матеріалів, які є у вільному доступі, у мережі інтернет, стосувалися висловлювань окремих політиків, окремих громадських діячів щодо їх оцінки подій у центральній частині міста Києва у період 18-20 лютого 2014 року. Після того, як суддя задовільнив їх клопотання, і ці матеріали були долучені, з 8 грудня адвокати адвокатського об'єднання «Аверлекс», в тому числі названі мною раніше адвокати, які до цього приймали участь з вересня місяця 2017 року, систематично почали ігнорувати судові засідання. При цьому на момент проведення судового засідання будь-яких документів не надходило про проваженість причини неявки. Вони приходили постфактум. Так, наприклад, 11 грудня 2017 року було призначено судове засідання, повинні були досліджуватися матеріали сторони захисту. Адвокати адвокатського об'єднання жодних документів про причини своєї неявки не подали, пішли в інший процес по держзраді. Жодного на момент судового засідання 11 грудня, жодного інформації або прохання про перенесення судового засідання не у суду, не у сторони обвинувачення не було. Хоча достатньо було, я так розумію, навіть у телефонному режимі повідомити суд і сторону обвинувачення про те, що вони зайняті в іншому процесі. Що відбувалося далі? 11 грудня 2017 року, оскільки захисники, які надають правову допомогу за договором з підозрюваним Януковичем, не прибули у судове засідання, а він підозрюється у тяжких та особливо тяжких злочинах, Кримінально-процесуальним кодексом передбачено у даному випадку обов'язкову участь захисника. Крім того, окремою главою Кримінально-процесуального кодексу спеціальне досудове розслідування передбачено, це прямий обов'язок, він імперативний для судді. Якщо підозрюваний не забезпечив участь свого захисника у розгляді клопотання, таких заходів повинен вжити суд. 11 грудня 2017 року була винесена ухвала про призначення захисника державного з регіонального центру з надання вторинної правової допомоги у місті Києві. Хочу звернути вашу увагу, що з цього моменту ніяким чином повноваження
платних адвокатів, які працювали і співпрацювали з клієнтом Януковичем за договором, не обмежувалися і не припинялись. Будь-які рішення суддею про те, що обмежити права захисників на здійснення захисту, також не приймались. Суддя лише виконала обов'язок, який був передбачений Кримінально-процесуальним кодексом, і ми також у судовому засіданні наполягали на те, щоб такий захисник у порядку, передбаченому 49-52 Кримінально-процесуального кодексу, був залучений. Для того, щоб надалі продовжувати захищати захист підозрюваного Януковича, здійснювати свої повноваження, адвокатам адвокатського об'єднання достатньо було з'явитися на наступне судове засідання і, відповідно до договору, виконувати свої повноваження. Разом з тим, з 11 грудня 2017 року по 7 лютого 2018 року даними адвокатами пропущено 15 судових засідань. 15. При цьому кожного разу вони повідомлялись про місце, час судового засідання, про дату розгляду. Слідчим суддею продовжувалося направлятися повістки. Крім того, слідчим суддею інформувалося адвокатське об'єднання, в якому працюють не менше 12 адвокатів, відповідно до офіційної інформації на їх офіційному сайті. І відповідно до закону про адвокатуру та адвокатську діяльність, правила адвокатської етики, саме керівник адвокатського об'єднання повинен був забезпечити прибуття у судове засідання адвокатів, які співпрацюють з цим адвокатським об'єднанням. Чого не було зроблено? Крім того, після того, коли моє клопотання про інформування Кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури міста Києва про таку неналежну поведінку адвокатів у процесі, про невиконання ними своїх професійних обов'язків, про затягування розумного строку розгляду клопотання у зв'язку з цим, невиконання договору з підозрюваним Януковичем, а саме ненадання йому правової допомоги, було задоволено і була винесена відповідна ухвала про інформування Кваліфікаційно-дисциплінарної комісії. Після того з'явилося ось таке доручення від Віктора Федоровича. Ви можете зараз його... Прошу поставити слайд з дорученням. Про те, що він обмежує повноваження щодо захисту адвокатського об'єднання «Аверлекс» лише оскарженням ухвали від 11 грудня 2017 року. Це та ухвала, про яку я вам розповідав, про залучення державного адвоката. На підставі цього доручення, зараз продемонструють колеги, 15 судових засідань було пропущено, нібито як поважна причина. Надходили постійно листи про те, що ми не маємо повноважень, в тому числі від керівника адвокатського об'єднання Просянюк, що адвокати адвокатського об'єднання не мають повноважень здійснювати захист Януковича при розгляді клопотання Генеральної прокуратури про здійснення спеціального досудового розслідування. Тому зовсім незрозумілі і є такими, що не відповідають дійсності, інформація, як та, що підноситься суспільству, так і та, що розповсюджується своїми адвокатами, цими адвокатами про те, що нібито їх, як вони саме те кажуть, виконали з процесу. Їх підозрюваний Янукович, з їх же слів, їхніми же листами, обмежив у виконанні повноважень. Це те, що стосується адвокатського об'єднання «Аверлекс». 7.02.2018 року відбувалося чергове засідання за участю адвоката з регіонального центру з надання вторинної правової допомоги. Під час судового засідання відбулися події, які вказують перш за все на непрофесійність тих адвокатів, з якими у підозрюваного укладено договір на надання правової допомоги. Більш детально про події 7.02 продовжить мій колега. Дякую. Шановні
колеги. Відповідним чином цей процес ми продовжили 7 лютого, однак в той час, коли ми переглядали саме докази сторони захисту, а саме відео, які вони долучали в своїх трьох томах, як зазначив мій колега, це тільки інтернет-видання і огляд їх, на які нібито звертався як свідок в кримінальному провадженні під час допиту в Святошинському районному суді 28 листопада Янукович, з'явився адвокат Грашинський і надав документ, який підтверджує те, що у нього є договір про надання правової допомоги зі сторони Януковича Віктора Федоровича, оцей договір. Він підписаний в Москві. Договір про надання адвокатських послуг 8 січня, це в територія Москва. Відповідним чином підпис на договорі також є Януковича, однак вона посвідчена нотаріусом тільки 10 січня 2018 року. Ось його підпис. Відповідним чином ми ж запитали, а є чи об'єктивне підтвердження того, що безпосередньо саме Янукович це підписав. І захисником було долучено ось таку заяву. Звертаю увагу. На цій заяві зазначено про те, що Янукович підписав договір про предоставлення адвокатських услуг з адвокатом адвокатського об'єднання Гора Лігал Грашинським. И даю согласие на участие в качестве защитника адвоката Грашинского в уголовном производстве 2014 и других сопутствующих с ним уголовных производств. Дата 10 січня 2018 року. Дійсно є підтвердженням про те, що є відповідні повноваження даного захисника. Ми не заперечували про те, щоб даний захисник був присутній в залі. Однак, в зв'язку з тим, що я безпосередньо підтримую обвинувачення у кримінальному провадженні, яке розглядається Святошинським районним судом стосовно 5 екс-беркутівців щодо розстрілів 20 лютого, а в підозрі Януковича зазначаються і ці обставини про 20 лютого, мною було заявлено відвід даному захиснику, і відповідним чином суд, розглянувши мої доводи, визнав їх законними і даного захисника відвів. Підстави наступні. Даний захисник є представником потерпілої Волошиної. Це дружина працівника правоохоронних органів Булітка, який загиб 18 лютого 2014 року. І також це є обставини, зазначені в обвинуваченні Януковича в цьому провадженні, в 2014. Він також є представником і захисником двох екс-беркутівців Аброськіна та Марінченка саме в Святошинському районному суді. В зв'язку з даними обставинами я заявив клопотання про відвід в зв'язку з наявністю конфлікту інтересів. Ви ж розумієте про те, що дана особа хоче надати правову допомогу Януковичу, який в цьому провадженні є підозрюваним. А відносини щодо надання правової допомоги як потерпілому, так і підозрюваному взагалі виключає можливість його участі. Він надав відповідні документи, які з його боку підтверджують можливість його надання правової допомоги Януковича, а саме заяви цих же підозрюваних Броськіна та Марінченка, а також потерпілої Волошиної про те, що вони не заперечують про те, щоб він надавав правову допомогу. Відповідні заяви вони є тільки суб'єктивними. Відповідно до закону конфлікт інтересів визначається з об'єктивних причин і з того звинувачення, яке зазначено. Після того, як даний захисник був відведений, була винесена ухвала, знову ж таки почалися події, які, напевно, ваші колеги ще не висвітлювали, однак, напевно, в інтернеті дуже велика кількість вже інсинуацій з боку адвокатського об'єднання йде про те, що нібито захисники викинули знову ж таки і в цьому судовому засіданні з силою. Відповідним чином дана особа втратила повноваження і також втратила статус учасника процесу. Судом було запропоновано те, щоб він має бути присутнім в судовому засіданні, однак не як учасник процесу. Після цього з'явилася представник адвокатського об'єднання Просінюк і зазначила про те, що вона є адвокатом і буде представляти інтереси підозрюваного Януковича. Ви ж розумієте, які обставини відбуваються саме безпосередньо в залі судового засідання. Ми зазначили про те, що відповідним чином також цей представник не може присутнім бути в зв'язку з тим, що вся компанія «Аверлекс» була самим Януковичем обмежена в повноваженнях.
Після цього з боку як Просінюк, так і з боку адвоката Грашинського почався здійснюватися тиск на адвоката за призначенням, який був присутній в залі судового засідання. З головуючим в справі було декілька разів зроблено зауваження захисникам про те, щоб не порушувався порядок в судовому засіданні. Вони на ці зауваження не відреагували, і суддя забажав про те, щоб представники правоохоронних органів, а саме охорона, вивели даних осіб з залу суду. Відповідним чином почалася також словесна перепалка, однак дані особи були видалені з зали суду. В даному випадку ніякого фізичного застосування сили не до Просінюк, вона особисто самостійно покинула зал, а Грашинський покинув разом з тими матеріалами, які у нього були. В подальшому цей процес продовжився. Після того, як ми в присутності захисника, який також надавав правову допомогу, ми оглянули ті докази, які були надані стороною захисту. Відповідним чином він також виступив щодо цих матеріалів, зазначаючи свою позицію. Суд також її врахував, і вислухавши останні доводи наші, видалося до нарадчої кімнати. Після цього ввечері було оголошено дану ухвалу, про яку ми кажемо. Саме 7 лютого було надано дозвіл на проведення спеціального досудового розслідування, для того, щоб в подальшому при наявності підстав був складений обвинувальний акт стосовно цієї особи і направлено обвинувачення до суду. Відповідним чином, цей відвід, який мною був заявлений Грашинським, був відвід не заявлений в зв'язку з тим, що дана особа безпосередньо є моїм опонентом в Святошинському районному суді, а тільки в зв'язку з тим, що на це були процесуальні підстави. Зазначати про те, що вони мають беззаперечні докази, які спростовують обвинувачення стосовно Януковича, це голослівно. Їми на протязі всіх 4 років, які вони і також Сердюк зазначають про те, що вони бігають за Генеральною прокуратурою і просять отримати свої докази, вони не надали. І в цих 3 томах, як зазначив мій колега, так тільки інтернет-видання і аналіз деяких осіб відповідно надавалося. Судом також ці матеріали в нарадчій кімнаті були оцінені і відповідне рішення було прийнято. Відповідним чином ми вважаємо, що без процесуальних порушень з забезпеченням права на захист було отримано відповідне рішення. Вважаємо, що все ж таки цей процес буде продовжуватися в зв'язку з тим, що ми повинні ще отримати дозвіл на спеціальне досудове розслідування ще 3 особам, клопотання яких перебувають на розгляді суду. Саме Захарченко, Фічук і Ратушняк. Стосовно цього процесу, напевно, ми закінчуємо. Я хотів би додати лише один невеличкий момент. Мої колеги детально висвітлили проблематику. В зв'язку з тими дійсно заявами та інсинуаціями, які від адвокатської спільноти надходять у засобах масової інформації. Всі ви знаєте дуже добре, як адвокати знервовано реагують, коли вони вважають, що хтось їх начебто намагається ототожнити з їх клієнтом. І завжди кажуть, що це одне з таких грубих порушень, що адвокат не має бути ототожненим з клієнтом. Певно, саме для того, адвокатська діяльність має здійснюватись у законний спосіб. Є закон про адвокатуру та адвокатську діяльність, де прописано, яким чином, які мають адвокати, що вони мають дотримуватись адвокатської етики, що на що вони мають право, на що ні. Оцей закон, тобто законна діяльність в якості адвоката, це є та сама межа, за яку адвокати не мають заходити для того, щоб не відбувалося в суспільстві такого тотожнього. В даному процесі було все зовсім інакше. Тобто фактично, як мої колеги наголосили, починаючи з 8 грудня, коли адвокати Януковича зрозуміли, що процес виходить вже на фінішну пряму, вони здійснювали системні позапроцесуальні дії, спрямовані не на захист клієнта, а на зрив процесу. Це не відповідає закону про адвокатуру і адвокатську діяльність. Саме це стало наслідком того, що слідчий суддя за клопотанням сторони обвинувачення вимушений був залучати адвоката з вторинної правової допомоги. Діяльність адвоката в даному процесі мала б полягати у змагальності, тобто у доведенні певних аргументів на захист свого клієнта, на спростування тієї позиції, яка висловлюється сторона обвинувачення. Замість цього вони обрали тактику, це вони називають тактика, а насправді це беззаконня, яке не дозволено жодними нормативними актами у процесі. Тому ті події, які вже
відбулися наприкінці процесу, це є прямий наслідок тих дій щодо зриву процесу, які здійснювались адвокатами Януковича. І оце основний момент, що в той день, коли відбувалося останнє засідання, коли був наданий дозвіл, дійсно були повноваження, єдина особа, яка обмежила повноваження своїх захисників, це був виключно сам Янукович Віктор Федорович. Виключно на підставі того документа, який був за його підписом наданий, і неодноразово, виходячи з неодноразових листів самого адвокатського об'єднання Averlex, ці захисники повноважень не мали. Якби, наприклад, та ж сама Просінюк надала б інший документ, із якого випливало, що це обмеження Януковичем скасовується, і тепер вона може приймати участь у процесі, то, звісно, вона б була допущена до процесу. Однак цього зроблено не було. І фактично єдиною особою у процесі, який представляв інтереси Януковича, а саме він заперечував, зокрема, щодо аргументів сторони обвинувачення, це був адвокат, який був залучений вторинною правовою допомогою, він діяв відповідно до закону про адвокатуру, адвокатську діяльність і спростовував ту аргументацію, наводив доводи на спростування щодо того клопотання, яке подала сторона обвинувачення. Тому ми вважали за необхідне і важливо донести це до суспільства, оскільки показали події, скажімо так, відео виклав пан Горошинський чомусь лише кінцевих подій. Він чомусь не довів до журналістської спільноти, до суспільства то, як він зривав судове засідання, як він заважав його проводити. Тобто те, що взагалі не вкладається в межі не лише адвоката, а будь-якої особи, яка присутня у відкритому судовому засіданні. Тому ми хочемо, щоб була повнота картини представлена, і документи, які підтверджують ті слова, про які ми говоримо, відповідні слайди були зараз продемонстровані. Я думаю, вони будуть викладені так само на сайт Генеральної прокуратури.